Олег Ляшко, Радикальна партія. 27 червня минулого четверга збив встановлений Конституцією 15-денний термін, коли Зеленський, як президент України, мав би підписати закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Цей закон важливий не тому, що це реальний інструмент парламентського контролю, а цей закон важливий ще й тому, що у ньому цілий розділ присвячений процедурі імпічменту президента України. Зеленський перед виборами, як завжди, сподіваюся, не жартував, як він завжди це робить, то зі зниженням тарифів, то з підвищенням зарплат і пенсій. Ми всі сподівалися, що він не жартував, коли перед виборами обіцяв в числі першочергових підписати закон про імпічмент. Але виявилося, що обманював чи жартував, як він каже, а по великому рахунку воно одно й те саме, бо закон заветований. Тобто Зеленський зробив так само, як робили всі його попередники, які виявилися боягузами і не дали можливості за 30 років в Україні отримати інструмент контролю влади за владою громадян. Щоб президент України, незалежно від того, як його прізвище, щоб він був підзвітний перед суспільством і підконтрольний закону. У нас єдина людина в країні – президент, якого неможливо притягнути до відповідальності, які б він злочини не вчиняв. І прибрати цього президента можна виключно, коли люди виходять на Майдан, де проливають кров і віддають своє життя для того, щоб влада була підконтрольна суспільству, підконтрольна громаді, підконтрольна закону. Так от єдина можливість врятувати життя людей і розвивати країну, а не розколювати на революції, це щоб закон був один для всіх. Зеленський обіцяв перед виборами закон один для всіх. Він обіцяв закінчення епохи кумів, а привели епоху сватів, коли своїх 95-й квартал назначає на посади. Він обіцяв підписати закон про імпічмент, а він його заветував. Володимир, ти боягуз, тому що ти мав унікальну можливість те і відрізнятись від усіх інших президентів. Ти мав унікальну можливість виконати те, що обіцяв людям. Дати людям надію на те, що всі президент, депутати, судді, всі будуть підконтрольні громаді і закону. Ти цього не зробив. І він не просто боягуз, а він навіть боїться повернути цей закон до парламенту. Тому що закон про ТСК точно буде подолано вето. І вони навмисно затягують час, оскільки наступний тиждень останній пленарний, порушуючи Конституцію, вони затягують час, не повертають закон з однієї причини, щоб не дати можливості подолати вето. Щоб закон про імпічмент і про тимчасові слідчі комісії нарешті почав працювати. Дуже прикро, коли людина йде на вибори і обіцяє, а потім розказує, я нікому нічого не должен. Можливо, він і вважає, що нікому нічого не должен. Українці вважають по-іншому. Українці хочуть, щоб влада, президент, судді, депутати, всі, кому люди платять гроші із власної кишені, щоб вони були підконтрольні, підзвітні і щоб вони відповідали, а не ховалися за депутатськими мандатами чи за президентською посадою. Тому ми вимагаємо від Зеленського негайно повернути до парламенту закон про процедуру імпічмента президента України. І я закликаю парламент подолати вето президента на цей закон. Не повинно бути в Україні жодної непідконтрольної людини. Президент повинен бути рівний перед законом, як і рядовий селянин, рядовий робітник, рядовий вчитель, лікар чи будь-яка інша людина. І президент, і депутат, і судді, і прокурори – усі повинні відповідати перед законом і бути рівними. Тому епоху жартувань закінчимо. Я не дам ні Зеленському, ні новій владі жартувати над людьми. Я не дам їм продати землю іноземцям. Я не дам їм підвищувати тарифи, як вони хочуть. І я не дам їм заховатись від відповідальності. Радикальна партія сьогодні єдина українська опозиція. Ми взагалі маємо унікальну ситуацію. Раніше всі за місце в опозиції боролися за лідерство опозиції. А сьогодні всі побігли до Зеленського. Хто залишився в опозиції? Ляшко. Був в опозиції до Порошенка і залишився в опозиції до Зеленського. І коли ви нам розказуєте про те, що реванш, бо зареєстрували Клюєва і Шарія, а я хочу сказати, а коли Медведчука і його брата зареєстрували, це не реванш? А коли Порошенко із Медведчуком заробляв на газу і на все інше? А коли Медведчук 5 років представляв Україну в Мінську, це не реванш? Тому реванш прийшов давно, коли Порошенко займався корупцією і жадібністю.
І 73% на виборах, то не за Зеленського, то проти жадібності і корупції Порошенка, і проти реваншу, коли довели за 5 років, нікого посадити не могли, бо з ними торгували і заробляли. А сьогодні вони йдуть у депутати. Останнє, про що хотів би сказати. Голова «Нафтогазу» Коболєв оприлюднив свої доходи за минулий рік. Майже 400 мільйонів гривень. Із них більше 300 мільйонів гривень – це премія за виграш начебто в Стокгольмському арбітражі, за який ми не отримали жодної копійки. Загалом посадовці «Нафтогазу» 1,5 мільярда гривень отримали премії. За чий рахунок отримали? За рахунок отакого, як Михайло Махіна, житель Мєни Чернігівської області. 73 роки діду отримав платіжку 4720 гривень. У них удвох із бабою, їхньою бабушкою, менша пенсія, ніж вони отримали платіжку. Я вимагаю від Зеленського скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і витрусити із Коболєва 1,5 мільярда гривень премії, які вони заховали в офшорах. Верніть гроші!